сьогодні ми запускаємо швидкісний потяг Київ-Миколаїв-Херсон. Насправді це не Інтерсіті Плюс, до якого всі звикли, але це якісний Інтерсіті, відреставрований в українських депо. Ми маємо, в принципі, там всі зручності. Найближчим часом буде підключено вагон-ресторан. Тривалість подорожі в нас від 6 годин до Херсона і 7 годин до Миколаєва. Так? Миколаїв 6,5, да. Херсон 7,10. Миколаїв 6,5, а Херсон 6,10. Тому я сподіваюся, що пасажири оцінять зручності прямого сполучення. Фактично такими речами ми запускаємо швидкісне сполучення по всій Україні.